Ну, взагалі, дійсно, питання досить таке цікаве. Коли вакцинуватися? Якщо переболів, то, в принципі, орієнтовно через 3 місяці, або можна зробити краще. Через 2-3 місяці зробити рівень антител. Якщо вони високі, в принципі, вакцинація знову переноситься на місяць-два. Тобто наша задача – дождатися зниження антител, і на цьому фоні польза від вакцини буде більше, ніж вакцинироваться сразу после выздоровления.